ковчег, капитан ковчега, брат Александр Фересюк, значит, штурман Змитер Марчук, Кавелас, а ты по-первому. Это з нагоди Вечери Господній. Артур Польський проповідував на цьому місці. Я писав, що я колись не віруючий був ортодоксний, коли пам'ятаєте, віру у все, крім Христа. Ось, і утікав від Бога, від себе. Ось, я гріх, як ржа шматгодова роз'їдала душу. Ось, і ніяк він каже, глянув на Христа, і Христос йому в очі глянув. І відчує, Христос його питається, що знову гріх у спокусу утікаєш. Ось, і повірує він Христу, не ведаючи чому. І після того, як він з Христом зустрівся, ця ржа почала лусковуватися, ось, і він вже не захотів вертатися у грех. І як Христос, як Бог йому запитався, ти де? Він сказав, я тут, як і Адам. Хотел утечи от себе и от Бога, разъедала душу шмакодовая ржа. Але в очі Христа испоганной строга на мяне нечаканно зірнули з крижа. А куди ж ти втячеш знову греху спокусу? Проникав просто в серце Христовий погляд. Сам не ведав, чому я повірив Ісусу і вернувся, як син, заблуканий назад. А куди ж ти втячеш знову греху спокусу? Проникав просто в серце Христовий погляд. Сам не ведав, чому я повірив Ісусу і вернувся, як син, заблуканий назад. Лусковаться ржа почала із нямогу, я долю спокусе душу не отдам. Тут я тут отгукаюся вечному Богу, на питание спрадвечное, где ты Адам. А куди ж ти втячеш знов греху спокусу? Проникав просто в серце Христовий погляд. Сам не ведав, чому я повірив Ісусу і вернувся, як син, заблуканий назад. А куди ж ти втячеш знов греху спокусу? Проникав просто в серце Христовий погляд. Сам не ведав, чому я повірив Ісусу і вернувся, як син, заблуканий назад. Погляд. Сам не ведав, чому я повірив Ісусу і вернувся, як син, заблуканий назад. О, коли ж ти втячеш, то
Христовий погляд, сам не ведав, чому я повірив Ісусу і вернувся я син заблуканий назад. Аминь. Аминь. Дякую. Кого? Может быть, какой-то свет трохмерний, і летить кудись і бицем так. Без дым, без добра, без святости, без веры, без батьковской любови верной. Не может быть, какой-то свет был прах. Не может быть, какой-то свет был прах. Не может быть, не может быть, не может быть. Не может быть, как огненная сила небесы, что пронизывает светло, как правды животворной не утаила. Все снищаю порохно могилой и бурит всяких идолов разлом, и спаивает заслуги все в огнем. Не может быть, не может быть, не может быть. Не может быть, что небо не отшине за усім, що відчуває наша плоть, що бачим ми тялесними очима. Не вірим духу, бачить всім очима. Не може бить, не чує, коли Господь. Не може бить, не чує, коли Господь. Не може бить, не може бить, не може бить. Амен.